Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а от як би ви зараз охарактеризували армію окупанта? Хто вони, як вони воюють, що вони себе, що вони в голові? Ну, я би охарактеризував їх як нову армію. Тобто на сьогодні це зовсім не ті люди, котрі їхали там на Київ, на Харків і так далі. На сьогодні це з одного боку, там ще залишилися люди, котрі готові отак от помирати просто так. Я був дуже здивований здатністю росіян помирати абсолютно без жодної користі. Тобто очевидно, що просто дурний наказ йде, і вони його виконують, і заїжджають, наприклад, на певні там траншеї, ми там їх знищуємо, і наступна партія так само заїжджає. Тобто це не ці вагнера, які взагалі там, мабуть, нічого не розуміють, що відбувається, а це професійні військові були 155-ї бригади морської піхоти. Так траплялося, що ми з ними воювали і в Мощуні, і під Вугледаром, і так далі. Тобто от просто везе нам. І зараз інше покоління, мені здається, росіян прийшло, можливо, вони в чомусь більше хочуть жити. А з іншого боку, вони менше розуміють, що відбувається. Де взагалі, якби, ну там, небезпека, де ворог, де друг, і так далі. І з іншого боку, це все-таки, ну, там значний відсоток людей з цивільного життя. А із цивільного життя все-таки є більше все-таки волі до життя, як такого. Тобто зараз, мені здається, противник чомусь став більш такий по-мирному хитріший. І оця єдність між російським народом і армією, мені здається, що вона навіть зросла в чомусь. Тобто тил росіян став більше допомагати фронту. І цим вони відрізняються від, ну, першої хвилі, яка покотилася на Україну в минулому році. І в чомусь вони стали, можливо, навіть ближчими до нас, тому що, ну, більшість тих, хто зараз воює, це люди з цивільного життя. І це, ну, це в чомусь небезпека, тому що з'явилася певна гнучкість, а з іншого боку ресурсів, мені здається, у росіян так, щоб от на велику війну у них ще вистачає. Тобто, ну, принаймні так, як вони їх тратять. В них все ще їх набагато більше, ніж у нас. От, тому, якщо хтось там очікує, що от обов'язково це скоро закінчиться, воно, скоріше, це навпаки. А якщо нічого не робити, то воно тільки буде безкінечно тривати. Росіян для цього і азарту, і людей, і ресурсів, на жаль, вистачає. Ну добре, я тоді спитаю, коли, по-вашому, вам здається, ви відчуваєте, вам хочеться, коли українська перемога і для вас українська перемога – це що? Для мене українська перемога – це, ну, хотілося б, щоб це було все-таки зламати хребет російському імперіалізму, як кажуть. Тобто зробити так, щоб, ну, от росіяни нас найближчі там 100 років навіть не думали турбувати. І це можна зробити декількома способами. Хтось мріє про розпад Росії, хтось мріє про інсталяцію якоїсь демократичної влади і так далі. Ну от я вважаю, що хорошою перемогою це була б спільно з світовим співтовариством ґрунтовна демілітаризація Росії. Ґрунтовна демілітаризація Росії. Демілітаризація, а я кажу, що яка має включати обов'язково денуклеїзацію. Правда. Правда, да, будьте здорові. Дивіться, ну, абсолютно так. Тобто, необхідно, от мінімальною основою безпеки нашої, це те, що у росіян не буде ядерної зброї, далекобійних та й будь-яких взагалі ракет, танків і так далі. Тобто, ну, Росії насправді, на Росію ніхто не збирається нападати. Їй ця армія взагалі не потрібна. І умовою миру і процвітання Росії, чи того, що там буде на цій території, мусило бути те, що там не буде зброї. Тому що ця зброя завжди мулітиме кишені, і завжди хочеться куди цю зброю направити. От, а є купа країн в світі, котрі не мають таких армій,
і живуть прекрасно, значно краще, ніж росіяни. Значить, щасливіше, це наукове дослідження, що от є купа країн, які щасливіше, ніж росіяни. От можна жити щасливо росіянам, якщо вони хочуть без армії. І відповідно, це необхідна умова, безумовно, да? І це мінімальна умова, за якою ми можемо не хвилюватися за своїх дітей і за своїх онуків. От, ну далі видно буде, тому що це все-таки люди такі проблемні. Тому ця війна триматиме пір, поки у росіян залишиться хоч якась зброя. От як тільки дай росіян зброю, він піде там упромислювати українців обов'язково, тому що це ж його найрідніші брати. Оце в цьому проблема. Коли ми переможемо? Дивіться, мій попередній особистий досвід спостереженнями за такими великомасштабними процесами каже про те, що може бути два сценарії. Перший – це те, що написано у військових підручниках, про те, що наша країна може потрапити у дуже довгострокову війну з Російською Федерацією. Що це там написано у підручниках з геополітики, що є свої інтереси там у всіх. Але з іншого боку, у нас настільки розмаїта і хаотична ситуація, стільки різних факторів, що от чорні лебеді мусять бути просто, от як правило. Щось мусить статися, що докорінно поміняє ситуацію. Я не готовий точно казати, що. Але під час Майдану бувало багато разів так, що от Майдан нібито зараз переходить якесь позиційне протистояння і так далі, все зараз розійдуться, всі вже стане нецікаво. Але знову потім щось стається, і знову все продовжується, знову енергія, люди і полум'я. Так само зараз, я думаю, що теж щось таке може бути. Росія – дуже хитка конструкція. Міжнародна ця вся політика – дуже хитка конструкція. Тому я очікую те, що, ну, можливо, будуть якісь фактори, і знову, черговий раз, ті аналітики, котрі там прогнозували щось одне, виявляться просто присоромлені. Я відмовляюся глибоко і точно щось прогнозувати в нинішніх чудових часах. Вони були б чудові, звісно, якщо б люди не гинули. Пане Ігорю, скажіть, яке майбутнє очікує, який фінал очікує на Путіна і на всіх його бандитів, котрі разом з ним, хочу сказати, опиняться на лаві підсудних у Гаазі, а може ви скажете ще щось краще? Я думаю, що Путіна так чи інакше очікує смерть, і ми робимо все, щоб цю смерть прискорити, щоб цей час прискорити. Така наша робота. Ми не сподіваємося, що він якось там помре від серцевого там нападу, чи що там, здається, про рак говорили. Тобто в ці байки я зовсім не вірю. Найголовніша хвороба Путіна – це Збройні Сили України і Україна. І ми мусимо робити свою роботу в даному випадку. Що стосується його бандитів, мені вбачається такий сценарій, що деякий час, можливо, у них буде повний карт-бланш робити все, що вони хочуть, про що вони мріяли. Оці от хлопці з кувалдами, там Пригожин, там Гіркін і так далі, цілком можливо, що на певний недовгий період вони навіть матимуть повну ту владу, але ж так, як з їхніми підходами, ну, дуже скоро це все в них завалиться. Тому що, ну, Путін тримається за рахунок мінімальної такої обережності кагебістської. А в цих взагалі там береги по Путіні, ну, вони там повністю неадекватні. Тому, ну, багато хто вважає, що нехай оці от радикальні патріоти, так звані, які казали, так Путін вже ж, ну, слабкий, він не хоче там воювати. От ми будемо воювати наповну. Ну-ну. Я думаю, що вони повоюють наповну, і на цьому ми з Росією закінчимо. Останнє питання. Скажіть, от ваша мрія на одразу після нашої перемоги, що ви зробите найперше? Ну, я хотів би в кінці кінців реалізувати свої амбіції як конституціоналіста. От мені подобається порівнювати конституції різних країн, дивитися, де краще, де гірше. І врешті-решт я би поміняв державний устрій наш з феодального на, знаєте, такий буржуазний устрій. От мені подобається. Все-таки не так погано, коли буржуазний устрій порівняно з феодальним. Коли у нас невиборний монарх, котрий там каже судам, що робити, там кого судити, як судити,
і так далі, котрі всіми командує. А от щоб був, знаєте, президент. От мене мріє, щоб у нас був справжній президент, знаєш, парламент був. Знаєте, парламент, це так класно. Ви собі, у Британії і в Сполучених Штатах є парламент. Є парламент. А не те, що там у нас називається парламентом, чи там у Росії, наприклад, Державною Думою, там і так далі. Оці всі речі наповнити сенсом, знаєте, який був щасливий. Оця вся чудова, якби, ну, хтось каже, гнила, а насправді, ну, достатньо живуча демократія, як показує історія, це чудесно, це наша історична традиція, насправді. Головне, щоб от, ну, дожили ми всі тут, дай Боже. Я вам дякую за це інтерв'ю. Бажаю, щоб ваша мрія одразу після перемоги почала здійснюватись, а перемога наша настала якомога швидше. Бережіть себе, бережіть Україну. Дякую вам за це інтерв'ю і слава Україні. Дякую вам, героям слава.